Черговий температурний рекорд. 2 лютого позначка термометра в Чернігові сягнула 9,5 градусів вище нуля. Це на 3 градуси більше, ніж у 2002-му. А отже, температурний максимум за останні 76 років, повідомляють в обласному гідрометцентрі. Вчорашній день поставив рекорд для 2 лютого. Останній був зафіксований у 2002 році. Це температура 6,6 за період післявоєнного 44-го року. Цього ж дня, 2 лютого, найвищу в Україні температуру зафіксували в Одесі. Там стовпчик термометра сягнув позначки плюс 16. Таке незвичне підвищення температури повітря, говорять синоптики, короткочасне. Це теплий сектор чергового північного циклону. Зараз він знаходиться над Карелією. І ввечері вчора пройшов атмосферний холодний фронт, тобто помінялася повітряна маса, і тому надалі температура не буде підвищуватись до таких позначок. Згідно температурних показників, зима настає, коли середньодобова температура не піднімається вище мінус 5. Тому поки погода скоріше нагадує пізню осінь. Проте вже зовсім скоро синоптики прогнозують зимову погоду. Циклон, що утворився на південному заході Європи, рухається у східному напрямку і ближче середини тижня дійде до Чернігівщини. А вже в середу із півдня підніметься на східні райони України новоутворений циклон і принесе значну зміну погоди, правда, коротку, на короткий термін. По нашій області пройде сніг, можливі слабкі хуртовини і буде під це посилюватись вітер до штормових значень. Вже з четверга синоптики передбачають незначні похолодання та прогнозують, що стовпчики термометрів на декілька днів опустяться нижче нуля. Починаючи з 6-го, температура знизиться до 4-9 вночі морозу. Подалі 8-го вже очікується 5-10, а в день близько нуля і мінус 1, мінус 6. Незважаючи на передбачуване похолодання, ця зима стала для українців однією з найтепліших. Цьому, говорять фахівці, є логічне пояснення. В цьому році у нас аномальна зима з плюсовими температурами, і це ми пояснюємо знаходження території України в теплих секторах, пологованих секторах циклонів, які йдуть в високих широтах і переміщуються вони в східному напрямку. Таким чином до нас виноситься атлантичне повітря, вологе і тепле. Минулий 2019 рік теж був для України аномально теплим, побивши температурні рекорди більше 30 разів.